Перед шостою школою на 10-ту годину ранку вже досить людно. Більше хлопців, ніж дівчат. Що й не дивно, адже тестування проходило з фізики. В Ужгороді воно відбувалося в 19-й та 6-й школах. Планую поступати у Львівський політех або у Мукачівський. Просто планую, смотря, як буду здавати екзамени. Я збираюсь поступати в педагогічний університет у Дрогобич. Те, кожен абітурієнт, я переживаю. І дуже страшно. Найстремніший екзамен. Ти будеш біологічно правда? Ні, вже не буду. Це вже остання вже свобода. Ми здавав математику, українську. Ну і це все. Математика міг би краще написати. В принципі, добрі результати, але просто такі дурні помилки. Перший екзамен, як завжди. А українська, думав, буде гірше, але наче добре. Тримати своїх дітей прийшли батьки. Переживають, мабуть, більше, ніж самі абітурієнти. Я думаю, на медичний хоче поступати. Ясно, що переживаю. Сам учився в Ужгороді тут і кінчав у свій час. Переживаю, ясно, що надіюся, що все добре буде. Саме в Ужгороді буде поступати? Ужгород, будемо дивитись. Ужгород точно буде. Один із варіантів, що буде, Ужгород. Основними клієнтами тестування є цьогорічні випускники. Але дехто складає іспит вже після закінчення вузу з метою отримати ще одну освіту. Я закінчила вже університет, закінчила професію діловода і зараз поступати хочу в Вінницький політех, тому здаю фізику. У минулому році я намагалася поступити в політех, але я не здала фізику, не зареєструвалася на неї, тому здаю в цьому році. Представники громадської мережі «Опора» кажуть, що тестування проходить в спокійному режимі, без ексцесів. Іван вже четвертий рік поспіль працює спостерігачем на ЗНО. Цього року це мій четвертий пункт тестування, на якому я присутній. Хочу зазначити, до цих пір я був тільки в місті Мукачево. Суттєвих порушень чи якихось зловживань не було ніякого зафіксовано. Наприклад, тільки один нюанс, що у попередньому тестуванні це без історії. У деяких майже кожній аудиторії у двох-трьох зошитах іменно пункт, якщо я добре пам'ятаю, 56 питання, що було зафіксовано все по цілій Україні, були поміняні містами запитання і відповіді. Під час ЗНО з української мови та літератури двоє абітурієнтів були вилучені з тестування через те, що користувалися мобільними телефонами. В обох випадках телефони були виявлені за допомогою металошукачів. Тепер ці абітурієнти зможуть здати предмет тільки через рік. Але такі випадки є поодинокими. Щодо неявки, то в Закарпатті вона є нижчою, ніж в середньому по Україні, і складає 7-9%. Це предмет, на який зареєструвалося небагато дітей, тобто це, мабуть, майбутні інженери, майбутні фізики, викладачі такого предмету, як фізика, астрономія. На пункті тестування, де ми знаходимося, це загальноосвітня школа номер 6 міста Ужгорода, зареєстровано на зовнішнє незалежне оцінювання 287 учасників. Відповідно до процедури тестування, об 11:30 із номерною печаткою Українського центру оцінки якості знань ми пройдемось по всіх аудиторіях і кожному абітурієнту без винятку поставимо печать Українського центру оцінки якості освіти. Фізика є передостанньою дисципліною на ЗНО. Цьогорічне тестування закінчиться біологією. Її здаватимуть 7 червня.